Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». 27 січня, сьогодні до березня, ще далеко, а ось експерти кажуть, що у криптоіндустрії зима вже добігає кінця. З нами на зв'язку Віталій Супрук, криптоентузіаст, будемо з'ясовувати, чи так це або ні. Мої вітання, пане Віталій. Доброго дня. Пане Віталій, дуже раді вас бачити в ефірі. Слухайте, ну що тут, чи криптозима завершилась? Така історія, ну дійсно, є такий тренд, є такі новини. Що, чому про це почали говорити? Бо взагалі, я ось бачив, як розкручували, роздмухували історію, що все там майнінг, біткоїни, все це можна вже забувати, вже якась нова історія буде, і тут ось такі собі новини про кінець криптозими. Що це, про що? Насправді, криптозима не завершилась. Ну, є певні ще відновлення ринку, однак вона була на початку такою проблемою, як це намагались принести в засобах масової інформації. Ну, для прикладу, ще на початку цього всього, що відбувалося, я особисто писав в своєму каналі на Reddit про те, що це просто йде коригування самого ринку. І той же самий всім відомий скандал з FTX говорить про те, що ринок очищається від ненадійних валют, ринок очищається від ненадійних криптобірж, які можуть слугувати для якихось нелегальних, незаконних транзакцій. І в даному випадку на сьогодні, чого говориться вже про те, що завершується оцей от обвал біткоїна, тому що якщо він коштував 17 тисяч доларів за монету, сьогодні його ціна вже 23 тисячі доларів за монету. І точно так само інша велика валюта, така як ефір, вона теж вже зросла. І це досить позитивно впливає на ринок, тому що інвестори починають повертатися. Тобто на сьогодні збільшується кількість тих коштів, які повертаються безпосередньо. Ну, долари, євро, всі інші валюти повертаються в криптоіндустрію. Тому можна сказати, що поступово криптозима завершується. Окрім того, передувало ці події також багато новин про те, що є необхідність регулювання саме цього ринку. Тобто держави стали зацікавлені в тому, щоб вже сприймати криптовалюту не лише як ініціативу криптоентузіастів, а вже як частину економіки світу. Так, ну ми ще дійдемо до цього питання. Слухайте, зрозуміло, ми знаємо вже, що таке майнінг, що таке біткоїни, навіть що таке NFT, CDBC. Що це таке? CDBC. Що це якась нова історія, бо я в перший раз її чую, і тому цікаво, що це таке. Чи це одне і те ж саме, це криптовалюта чи ні, чи що це таке CDBC? CDBC – це ініціатива Міжнародного банку, скажімо так, валютного фонду, який контролює діяльність всіх центральних банків. Фактично CDBC є центральний банк цифрових валют. Ну, на відміну від криптовалют, скажу так, якщо ефір розробляв Віталій Бутерін, він є його творцем, і якби основні всі дії проходять через нього, то валюти CDBC – це цифрові валюти майбутні держав. Ну, той же самий цифровий юань, цифровий долар чи будь-які інші цифрові, але які контролюються державою. Не від якоїсь конкретної фізичної особи, а саме в інтересах центрального банку держави. На сьогоднішній день багато центральних банків проводять вивчення системи блокчейну, на якому має працювати їхня національна валюта, і вивчаються механізми. Тобто, не просто запустити цифрову валюту, а для держави ця валюта має виконувати певні функції. Саме тому це як механізм буде використовуватися, на мою думку, державами, для того, щоб регулювати економічні питання в інтересах держав і в інтересах, ну, звісно ж, народу, в якому діє даний центральний банк, який запускає цю валюту. Це якийсь, знаєте, перший крок до криптопенсій. Мені здається, чи ні, чи не може бути, чи
Ну, так, ну, а чому? Ну, дивіться, от, пане Віталій, ви кажете, що дійсно, що вони, окрім того, що регулювати цю історію потрібно, тобто її потрібно якось у сфери життя втюхувати, якось так, щоб, причому так, щоб це були такі основополагаючі цієї конструкції, ну, для того, щоб воно не вилетіло і всі функції виконувало. Тому я не здивлюся, якщо дійсно через якийсь час там будуть на слуху такі поняття, як криптопенсія, або криптостипендії, або криптогранди, або ще, або там окремий крипторахунок для оплати за комуналку. Я не знаю, будь-що з цього приводу, але воно буде функціонувати у межах держави. Слухайте, а законодавче регулювання криптовалют, воно вже почалося? Чи ось тільки зараз оці закони приймаються? Чи що тут? На сьогоднішній день діючий закон є безпосередньо в країні Білорусі, де вони вже ще з 16-го року спрямовуються напрямок в великих країнах, таких як Сполучені Штати Америки, там Британія, європейські країни, Китай. Є певні зміни до податкового законодавства, в першу чергу, це стягнення податків за використання цих валют, але безпосереднє використання валют ще законодавство дорозробляє. Для прикладу, на сьогодні Білий Дім вкладається в те, щоб вивчити детально цю систему для того, щоб законодавчо визначити, які саме норми мають бути в законі. Тому що без знання механізму роботи системи блокчейн дуже важко прописати закон. Ну, для прикладу, як ви казали, криптопенсії. Ну, фактично на сьогодні воно вже існує. Тому що різниця тільки в тому, що ми додали слово крипто. Крипто – це принцип шифрування цифрової валюти, на якому він діє. А фактично пенсіонери вже отримують пенсію на карту. Вони просто зміниться сам механізм перерахунку коштів. Тобто замість оцих от програм, на яких діють сьогодні банківські системи, буде впроваджена програма криптографії. Тобто рух коштів, одиниці, нолики, там сума, вона не буде змінюватися. Вони будуть так само їх бачити там в додатках, чи будуть приходити смски про те, що надійшла пенсія. Але зміниться сам механізм. Тому відносно підготовки, я думаю, що більшість людей вже готові. Окрім того, ще з минулого року проводилися розробки, вони зараз проходять в Індії щодо підтримки там Visa, MasterCard, да, щоб туди впровадити в такі карточки саме систему блокчейн, щоб їх пов'язати для того, щоб був обіг коштів. Тому для більшості людей воно нічого не зміниться, зміниться лише механізм, яким це буде відбуватися. Зрозуміло. Так, рухаємось далі. Майнінг біткоїна. Слухайте, в чому причина зменшення? Що відбувається тут з біткоїнами? Бо я дійсно чув, там то його майнять, то його не майнять, то вже не на відеокартах, а там на інших якихось пристроях. То що тут з цим біткоїном? Бо це на сьогодні дійсно це одна із самих таких найвідоміших цифрових криптовалют. Там ось біткоїн, та і ефіріум. Ну і може там, я не знаю, що ще. Там Dogecoin, бо там смішні твіти були колись від Ілона Маска і розкручували цю історію. Все. От так, щоб мене запитали ще якісь так от крипто, я не скажу. Тому за біткоін цікаво, що тут з ним. Ну, причина з майнінгом біткоїна спочатку це підносилося як зменшення екологічно негативних наслідків через велике споживання електроенергії. Ага. Але сама суть закрита в самому коді біткоїна. В чому суть? Чим більше майнерів підключено до системи, тим складніше його майнінг. Тобто в даному випадку йде більша витрата електроенергії на його добування. Я думаю, що ті люди, які побудували заводи для цього майнінгу, їм не цікаві люди, які майнери там, майнери стояли в себе вдома на певні такі ферми невеликі. І в даному випадку для того, щоб зменшити оцей от майнинг, зменшити кількість майнерів, вони подали таку інформацію, що там будуть складнощі з майнінгом, там законодавче врегулювання в плані там чи можливих переслідувань, чи оподаткування цього майнингу.
І майнери почали відключатися від цієї системи. Коли зменшилася кількість майнерів, біткоін-система перерахувала, що йде зменшення майнерів, і у зв'язку із цим упростилася задача самого майнінгу. Тобто добування стало легшим, і у зв'язку із тим зменшується кількість необхідної енергії для його добування. Фактично, зменшення кількості майнерів є зменшення витрат електроенергії і спрощення добування. Я думаю, ті, хто вклали багато мільярдів доларів або мільйонів в майнерські ферми, вони нікуди не ділися. Більшість всього маленьких майнерів припинили цю дію. Так вони виводять їх, слухайте, пане Віталію, вони виводять їх з ринку фактично. От як великі підприємства, так, от великі підприємства приходять, і що вони роблять? Вони створюють умови для більш малих підприємств, ну так, щоб вони, ну, невигідно було працювати, для того, щоб або ті продали їм свій бізнес, там, ну, причому не для того навіть, щоб він функціонував взагалі. Я побачив, як працюють великі корпорації, вони купляють і закривають, слухайте, закривають і продають свою продукцію, яка вже з налагоджених шляхів, поставок заводів, старих схем, просто сюди заходить, а тут їм, ну, невигідно, тому реструктуризація відбувається. І тут така ж сама, я зрозумів, подія відбувається. Так, ви повністю праві, тому що це основний принцип економіки, можливої монополізації ринку, але, ну, особливості з біткоїном, тут монополізації не буде, тому що загальна кількість 21 мільйон монет. Тобто вони хочуть швидше завершити кількість добування, тобто видобути 21 мільйон монет, а далі вже система буде жити лише шляхом обслуговування. Тобто буде вже просто відкритий обіг. Необхідності в подальшому майнингу як такому не буде. А фактично великі такі заводи по майнингу, вони будуть функціонувати лише для того, щоб підтримувати систему. Окрім того, будь-який комп'ютер, який підключений до системи, навіть він не дуже сильний, він не здійснює майнинг, але в нього зберігаються всі блоки системи, і він теж впливає на систему. Тобто на саму систему це не вплине, але це дасть можливість подальшого вже руху біткоїна як цілої сформованої, як кажуть, добутої системи до кінця. 21 мільйон добуто, все, далі він функціонує. Не буде цього ажіотажу з майнінгом, не буде необхідності витрачати великої кількості електроенергії. Тобто економіка буде рухатися далі. Так, з цим ми зрозуміли, а, слухайте, поможіть розібратися з цим, з NFT ринок блокчейн і полігон, що це таке? До речі, тут хочу трохи похизуватися, бо дійсно цікава історія з NFT-малюванням. З NFT-малюванням навіть я сам спробував, знайшов на нейромережу, там був тріал, період безкоштовний зовсім. Що там воно, як виглядає? Там забиваєш, от будь-що в голову тобі прийшло, от будь-що, забиваєш це англійською мовою, і тобі нейромережа видає малюнки. Причому їх можна покращувати, експериментувати, і я в якийсь час себе відчув творцем, художником, розумієте? Тобто, ну, я не дуже добре вмію малювати, а тут така історія, коли побачив свої малюнки, які допомогла мені намалювати нейромережа, то, ну, це мене вразило, і ось розкажіть нам, що це за NFT-ринок, блокчейн, полігон такий. Чому варто зараз звернути увагу на блокчейн полігон? Тому що перші NFT були формовані на блокчейні Ethereum. Була дуже велика плата за публікацію цих NFT, то на той час це було від 50 до 70 доларів. Ви платили в систему для того, щоб розмістити один малюнок в якості NFT. Також була програма Solana, на якій теж розроблялися саме NFT. І на її протоколах багато розміщалося таких, ну, цих картинок. В даному випадку, чому саме варто звернути увагу на полігон? Полігон, він почав співпрацювати разом з Ефіріумом, але плата за розміщення на його системі набагато дешевша. Тобто плата за газ, оця от комісія за використання системи була нижча. І на сьогоднішній день, так як були коливання ринку і монета Solana, вона теж трошки постраждала, в неї пала ціна, все інше, були великі колекції, які перепрямувались на систему Polygon. І цим самим система Polygon
отримала підтримку і додаткове фінансування. Фактично, на сьогоднішній день ця система, яка з одного боку працювала, як кажуть, для криптоентузіастів, тих, хто хотіли себе попробувати і не вкладати великі кошти, на сьогоднішній день почала закріплюватися, і переваги в цієї системи, ну, я думаю, будуть зростати. Тому всім тим, хто там цікавиться, да, системою, можливості створення власних робіт, все інше, варто придивитися саме до цієї системи. Тому що, виходячи вже з цього, люди будуть розуміти, да, тобто без вкладення великих коштів, чи в них це виходить, вони можуть спробувати, як воно працює, які є ризики, і воно буде сприяти для того, що кожен може приєднатися до цього, якби на перший погляд незрозумілого, а на інший погляд простого, да, і вже на сьогоднішній день реального процесу. Процесу формування криптовалют, NFT-ринків, всього іншого. Тому... А ви знаєте, про що я, пан Віталій, ще от тільки прямо спілкуюсь з вами і замислився? Наскільки ось ця NFT... технологія, вона нова, слухайте, ну і що, там всі, ось майже основна маса людей думають, що це ось якось, ну, знаєте, про гроші, про рахунки, про таку історію, а тут, знаєте, про що я замислився, ось коли малював цією нейромережею, там є не тільки ручками, щоб забивати, там є і голосова історія, можна голосом диктувати, і ось я уявив, тільки людей, які паралізовані, знаєте, або немає рук в них, або ДЦП, якась історія, вони не можуть малювати. І тут в них такі можливості з'явилися. Це взагалі змінює культуру людства. От якщо так подивитися, через деякий час, ось це мистецтво, до якого ми звикли, так, да? Ну, от ми звикли, воно трансформується, воно буде іншим, і ми трансформуємося. Просто які, хочеться, щоб всі зрозуміли, які процеси торкається ця історія, це не тільки про економіку, це майже про все, що нас оточує. Бо все, що нас оточує, воно один на один якось тисне і впливає. Тому ось про це. А часу у нас небагато. Слухайте, давайте наостанок, цікава мені така історія. Чи банкам криптовалюта загрожує чи ні? З одної сторони, загрози прямої немає, але сама система блокчейн, от навіть той самий CBDC, коли її створює, для прикладу, от наш центральний банк України, він може створити свою цифрову валюту, так, і він може нею здійснювати, ну там, через казначейство проводити свої оплати, нарахування пенсій, всього іншого, так. І стоїть питання, чи потрібні банки. Тому що сам банк, що таке банк? Це от є центральний банк на сьогоднішній день. Він видає кошти для інших банків для обслуговування населення. А коли є можливість, коли центральний банк здійснює виплати безпосередньо всьому населенню, тобто банки самі як посередники можуть зникнути в певній мірі, можуть не зникнути. Це не відбудеться сьогодні-завтра, це не відбудеться через рік, але певна загроза як економічної структури банків, як такого економічного явища, вона може відпасти у зв'язку з наявністю криптовалют і самої системи блокчейн. Тому що відсотки ми можемо отримувати безпосередньо від держави, під ті відсотки кредити, які дає держава, розраховуватися. І посередник, а для чого? Хіба що якийсь банк може створити власну криптосистему. Слухайте, це схоже, почекайте, пане Віталій, слухайте, це схоже на монополізацію всіх банків взагалі. Отак, якщо придивитися, то це такий собі шлях на монополізацію всіх існуючих банках, передачу їх під державні ось якісь структури. А у ту структуру, державні структури, хто контролює, чи вона буде у якійсь спільній структурі, міжнародній, чи як тут, хто це контролює все, слухайте? От дивіться, для цього і створено CBDC, Центральний банк цифрових валют, де, я думаю, буде об'єднані всі цифрові валюти всіх держав світу. Тобто регулятор, ну, на сьогоднішній день, давайте так, є Міжнародний валютний фонд, він співпрацює з усіма державами. Є Центральний банк України, так, який дає фінансування для наших банків, які далі видають там чи кошти, ну, розпоряджаються коштами, які їм надаються. Да? Тобто, фактично, принцип системи, він не змінився. Якщо сказати, що наші банки повністю незалежні, ну, від чого незалежні?
Завтра в них піде криза, центральний банк їм не дає кошти, вони вимушені себе визнати банкрутами. Все. Тобто, ну, коли погано говорити, коли говорять про те, що це йде якась монополізація, знищення, все там. На сьогоднішній день не потрібно боятися зміни технології обробки. Ну, саме головне, обробка транзакцій. Якщо через банки там проходить там в одну секунду там 1000 транзакцій, да, тобто переказ коштів треба чекати там 5-10 хвилин. Інколи затримуються кошти, люди телефонують, чому затрималися, в чому проблема. А після того, як пройшло от по ефіріумі, да, коли він відмовився від майнингу, вони сказали, що є можливість до 100 тисяч транзакцій в секунду. Тобто швидкість переказу. От уявіть, декілька мільйонів пенсіонерів. І для того, щоб по банку провести по тій системі аналоговій, можна сказати, перевести пенсії, людина може чекати там затримка до півдня, до дня нарахування коштів. І в даному випадку затримка до там однієї години, двох годин для того, щоб всі люди отримали кошти. Це то ж саме, що на сьогоднішній день змінилося перехід від аналогових систем, да, те ж саме телебачення. Ми відійшли від аналогу, перейшли на цифру. Чому? Тому що є свої переваги в швидкості, в якості, в можливості транслювання. І тим більше зменшується, як би казати, навантаження в оцих мікрохвильових хвиль, які взагалі на все навколишнє середовище. Тому це не є погано, це просто є сьогодення, це є вже сьогоднішній день, і цього не потрібно боятись. Це треба усвідомити, це треба обдумати, почитати і просто не боятися і рухатися далі. Ну і добре, і чудово, що ми розібралися з усім ось цим. Дякуємо, пане Віталій, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей. Дякую вам. А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамки Ден Дзвіночка», підписуйтесь на новини, з вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.